мережі магазинів «Мір інструмента», компресори, пневмоавтоінструмент та аксесуари, набори інструментів, садовий інструмент, дрилі, перфоратори, зварювальне обладнання, шліфмашини, витратні матеріали, робочий одяг та засоби захисту. Відкрий для себе новий світ – світ інструменту. Мережа магазинів «Мір інструмента». Все для будівництва, саду та ремонту. Дуже швидко плине чемпіонат України. Ось вже і третій тур позаду. На жаль, для нашої команди 100% результату досягти таки не вдалось. Ми вперше втратили очки в цьому сезоні. А так, все йде за планом. Я вітаю вас. Мене звати Юрій Коротун, і це програма про рідний футбол та рідну команду «Forza Metal». «29 разів та 83 хвилини жовто-сині били по воротах запорізького «Металурга». Забили лише одного разу, але і цього виявилось для перемоги замало. Більше про цей дивний та цікавий матч знає знімальна група проєкту «Forza Metal». Жовто-сині втратили перші два очки у новому чемпіонаті, маючи повну перевагу, створивши безліч небезпечних моментів та 29 разів вдаривши по воротах запоріжців, наші футболісти закінчили поєдинок в нічию. Аби перелічити усі загрози біля воріт молодого Олексія Шевченка, не вистачить пальців обох рук. Небезпека у карному майданчику запоріжців виникала постійно, а страж воріт ціною неймовірних зусиль, практично самотужки, здобув для своєї команди перший заліковий пункт у прем'єр-лізі. Вроді би ми все правильно зробили. Я думаю, в останній ударі, я думаю, що воно не вийшло, тому що у нас дуже багато моментів, які, можна так сказати, обичайно ми не потеряй такий шанс, поэтому так вийшло, сьогодні ми зіграли ніча. В принципі, нема що коментувати, тому що треба забивати голи, от і все. Так говорити про гру, ну, ви все бачили, моментів маса. Ну, якщо з 2 метрів не забивати, то важко розраховувати на щось. Дійсно, тут і коментувати нічого, адже моментів, які створили гравці у жовтих футболках, вистачило б, мабуть, на кілька матчів. Розпочалось все на 4-й хвилині, коли в одному моменті просто таки дивом не забили Соса та Крістальдо. Далі та ж сама картина. Удари, удари, але м'яч за призначенням доставити так і не вдається. Забивати могли майже всі гравці групи атаки, причому далеко не по одному разу. Наприкінці ж першої половини віч-навіч із воротарем опинився навіть наш правий захисник Крістіан Вільягра. Та все марно. Прикро, що так сталося. Єдиний позитивний момент – це те, що ми все ж таки створюємо багато гольових моментів. Це типова гра в чемпіонаті, коли ми б'ємося у захисні редути суперника, який відбувається всією командою. Партія типіка. А на 13-й хвилині «Металург» скористався чи не єдиною можливістю забити. На удар Андрія Цурікова Олександр Горяєнов хоча й зреагував, але від його рук та потім стійки м'яч зрадницький закотився у ворота. Але всі, хто у суботу ввечері завітав на стадіон, вірили – це лише локальна невдача і зовсім скоро все стане на свої місця. Втім, не так сталося, як гадалось. Час йшов, а на табло досі був невтішний для всіх нас рахунок. Работа для этого, чтобы не пропустить мяч, конечно, тоже для его сторон, тоже для него он хорошо сыграл. У перерві Мирон Маркевич кинув у бій Вілліана, трохи пізніше вийшов і Бланко. Саме Себастьян міг стати героєм матчу, але м'яч після його удару на останніх секундах вкотре став здобиччю Шевченка. Ну а зрівняли рахунок жовто-сині на 83-й хвилині. Рибинок навісив зліва, Вілліан продовжив на Крістальдо, який поставив корпус, розвернувся та розпечатав, здавалося б, зачаровані ворота «Металурга». Що ж, треба працювати далі, намагатись всі свої моменти втілювати в голи. Якщо ми реалізуємо перший же свій момент, гра піде зовсім по-іншому.
Новопризначений головний тренер запорізького «Металурга» Сергій Ковалець не дав себе обіграти своєму вчителю Мирону Маркевичу. Металіст зазнав перших очкових втрат і тепер обов'язково буде намагатись довести випадковість цього результату у недільній грі у Донецьку проти ще одного «Металурга». А ось для Ю-21 третій тур став переможним, так само, як і перша команда. Наша молодь домінувала на полі стадіону «Динамо». Так само пропустила першу, але у відповідь забила цілих 3 голи. У третьому турі молодіжного чемпіонату України підопічні Андрія Нищенка здолали колег із запорізького «Металурга». І хоча перший тайм особливих радощів ані футболістам, ані вболівальникам не додав, після перерви хлопці зібрались та продемонстрували весь свій атакуючий потенціал. Дай Бог, щоб будемо всі ігри так грати. Сьогодні дуже хорошо грали, контролювали повністю ход ігри, і хорошо, що виграли. Під пильним оком президента клубу Олександра Ярославського та головного тренера Мирона Маркевича молоді гравці «Металіста» прагнули продемонструвати всі свої найкращі якості. У першому таймі за достатньо відчутної переваги господарів єдину гольову атаку провели саме гості. Помилка в обороні змусила Володимира Шопіна фолити у власному карному майданчику. Гравець гостей з позначки пробив влучно. Спокійні хлопці сказали, що потрібно немножечко додати швидкості. Быстроте, прежде всего, передач, и тогда будет все нормально. И, в принципе, с таким количеством ударов в ворота соперника, которые сделали сегодня, грех было, конечно, не забить. Після перепочинку та розмови у роздягальні хлопці заграли ще потужніше і таки змогли переломити хід поєдинку. Роль лідера взяв на себе досвідчений Володимир Лисенко. На самому початку другої 45-ти хвилинки його удар з 17 метрів став загадкою для воротаря. Так рахунок став рівним. Натхнені цим успіхом жовто-сині дуже хотіли якомога швидше забити другий м'яч. Втім, чекати цього довелось аж до останньої 15-ти хвилинки. І знову Лисенко взяв активну участь в епізоді. Удар Володимира зі штрафного воротаря ціною надзусиль перевів у Поперечину. На добивання ж першим був Череватенко. Повинні були виграти вже, а то без, ну, без побіди, так як це було вже не металіст, не знаю. Ну, я рад, що я хоч забив гол для команди. Спасибо пацанам Вове Лисенко, что он ударил, так получилось. Я благодарен ему. Спасибо. Попросили ребят быстрее начинать атаки первым пасом вперед, чтобы не давать возможности всей команде возвращаться назад. Потому что 10 человек возле своей штрафной очень тяжело. Ну и активнее заработали немножко фланговые игроки. Поэтому стало побольше остроты. Ну і третій, останній м'яч на рахунку Бойчука та Загінайлова. Перший поборовся із захисником, а другий влучним ударом поставив жирну крапку у цьому драматичному матчі. 3-1 – вольова перемога підопічних Андрія Нищенка. Наші чемпіони 98-го року народження продовжують приймати привітання. Цього тижня наші хлопці зустрілись з керівництвом клубу. Про емоції, подарунки та настанови від самого головного тренера. Дивіться далі. Це кадри матчу, в якому вирішилась доля золотих медалей чемпіонату України серед 14-річних футболістів. Про феєричну перемогу вихованців дитячої школи «Металісту» ми вже розповідали. Минулого ж понеділка юні футболісти та їхні тренери Володимир Лінке та Олег Крамаренко отримали чергову порцію привітань. На тренування до молодих спортсменів завітали спортивний директор футбольного клубу «Металіст» Євген Красніков та головний тренер команди Мирон Маркевич. Ми вами гордимося. Надеемся, что это начало большого пути, и в дальнейшем взяли высоту, ниже уже опускаться нельзя. Поэтому еще раз хочу вас поблагодарить, пожелать вам, чтобы вы были здоровы, поблагодарить ваших тренеров, родителей, всех, кто приложил к этому усилия. И только вперед с новым победам и первой команды. Поздравляю. Керівництво футбольного клубу «Металіст» привітало юних чемпіонів із цим безперечно видатним досягненням та побажало й надалі вдосконалюватись та за кілька років стати повноправними членами першої команди. Год дуже приличний, вони дійсно по ділу виграли, обіграли і в групі «Шахтер», і «Динамо». Тобто, я думаю, в Україні часом равних немає. І
я надеюсь, что следующие года продолжат такую, точно так же выступать. Главная цель Академии – давать футболистов первую команду. То есть вот наша сейчас главная цель – это сохранить вот этих ребят и довести их через У-19, через дубль для первой команды. Это вообще это политика клуба на этом построена. Отримали діти й пам'ятні подарунки – футболки з автографами гравців першої команди. Саме до їхнього рівня гри хлопцям потрібно рівнятись, аби стати професіоналами футбольної справи. Футболіста зразу видно, так що я не впевнений, що ті молоді люди незадовго будуть вже гравцями основного складу. І Євген Красніков, і Мирон Маркевич в один голос кажуть, ця перемога – тільки початок того шляху, яким дитяча академія «Металіста» йде останні декілька років. І вже незабаром у складі нашої команди почне з'являтись все більше і більше власних вихованців. Дійсно, академія працює тільки ради того, щоб футболісти наші, харківські, от ці воспитанники академії, поповняли ряди першої команди. Тому я думаю, що вопрос ліміту – це временно. Я думаю, академія этот ліміт, вона естественним, не искусственно, а естественним путем ми його победимо. Це наша перша ластівка. Команда виграла чемпіонат України і дуже впевнено його виграла. Так що школа на правильному шляху і видно працю тренерів. Всі працюють зараз по одній схемі. Так що виграємося ми в правильному шляху. Я думаю, що ще пару років треба почекати. Ну і Барвінко вже заграв, і є шеф непогані юнаки. Ну а 98-й рік нас зараз краща команда. Привітав молодих жовто-синіх і перший віце-президент Федерації футболу України Сергій Стороженко, який також зазначив, що ті тренери, які нині працюють в Академії «Металіста», мають неоціненний досвід, який і передають своїм підопічним. Це йде тільки на користь всьому українському футболу. То, що зараз харківчани, діти, виграли такий престижний турнір і побідили в своєму возрасті, должен дати толчок роботи всієї академії. Харьковского «Металлиста» с одной стороны и академическим группам в других клубах высшей лиги с другой стороны. Поэтому развитие детско-юношеского футбола – это приоритетное направление. Юні футболісти такою увагою до своєї персони трохи збентежені, проте емоції не ховають. Кажуть, задоволені не лише перемогою, але й багаточисленними привітаннями. Для нас це дуже приємно, що нас поздравили. Ну, игроки первой команды сделали автографы на футболках. Для нас это победа, прежде всего для Харькова это радость, для меня радость. Но мы будем продолжать, не останавливаться на этом, продолжать будем совершенствовать, побеждать больше и больше. Перемога 14-річних футболістів Академії клубу – вже історія. Попереду у хлопців та їхніх наставників виснажлива робота на тренуваннях та нові успіхи, які і стануть винагородою за кропітку працю. Чемпіонат не зупиняється, попереду тур четвертий та Донецький «Металург». Тож, хто до телевізора, хто у Донецьк, але команді потрібна ваша підтримка. Це була програма про рідний футбол та єдину команду «Форца Метал». Побачимось! Мережі магазинів «Мір інструмента», компресори, пневмоавтоінструмент та аксесуари, набори інструментів, садовий інструмент, дрилі, перфоратори, зварювальне обладнання, шліфмашини, витратні матеріали, робочий одяг та засоби захисту. Відкрий для себе новий світ – світ інструменту. Мережа магазинів «Мір інструмента». Все для будівництва, саду та ремонту.